Вночі Миколаїв обстріляли дронами камікадзе. Удари прийшлись по навчальному закладу та приватних територіях. Обстрілювали росіяни і область. Подробиці далі. Знищення пам'ятника співробітникам міліції у Миколаєві. Подробиці розкажемо у випуску. Вночі Миколаїв обстріляли дронами камікадзе. Удари прийшлись по навчальному закладу. Загиблих немає. Вранці Миколаїв обстріляли ракетами С-300 влучання по приватних територіях. Про це розповів пресофіцер Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Плетенчук. Обстрілюють знову з тимчасово окупованої Херсонщини. Тактика обстрілів у них незмінна, тобто вони наносять вогневого ураження за першої можливості. Як тільки трошки розвантажується у них артилерія десь на фронті, вони переносять свою увагу вже на місто Миколаїв. Тому що, звісно, вони чудово розуміють, що Збройні Сили України продовжують поступ, продовжують тиснути на загарбників. І, як ви бачите з їхніх новин, вони зараз на усіх рівнях кажуть про те, що терміново треба евакуюватися з Херсона. Звісно, це здебільшого маніпуляція, тому що Збройні Сили не розстрілюють українські міста. Проте, як ми бачимо, у них є розуміння, що Херсон не є частиною так званої Російської Федерації. Російські війська продовжують обстрілювати територію Миколаївської області. Протягом доби 19 жовтня обстріляли населені пункти Баштанського району, зафіксовані руйнування та пошкодження житлових будинків. Також в ніч проти 20 жовтня ударів зазнав Миколаївський район. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. У Миколаївському районі війська Російської Федерації гатили з міномету в напрямку Очаківського порту, його акваторії та по морських шляхах. У Баштанському районі обстріляли Широківську та Березнегуватську громади. Вчора, 19 жовтня, орієнтовно о 15:30 та о 20:00 зафіксовані обстріли Широківської громади, внаслідок чого один будинок зруйновано та ще один пошкоджено. Загиблих та поранених немає. Тривають обстріли території та прилеглих населених пунктів Березнегуватської громади. Інформація щодо постраждалих та пошкоджень уточнюється. У Первомайському та Вознесенському районах день та ніч минули спокійно. На території Миколаївської області протягом доби служба порятунку зареєструвала 4 пожежі. 2 займання сталися через влучання російських боєприпасів. Про це повідомила прес-служба надзвичайників. О 1:30 ночі 20 жовтня після падіння російських боєприпасів в центральному районі Миколаєва горіло сміття та суха трава. О 2:09 після падіння ще одного російського снаряду трава зайнялась на площі 200 квадратних метрів. Обидві пожежі були погашені рятувальниками 2-ї державної пожежно-рятувальної частини. Ще 2 пожежі не пов'язані з бойовими діями. Втрати російських військ станом на 20 жовтня. Особовий склад – близько 66 650 осіб. Танки – 2567 одиниць. Бойові броньовані машини – 5255 одиниць. 1646 артилерійських систем, 372 реактивні системи залпового вогню, 189 засобів протиповітряної оборони, 269 літаків, 1311 безпілотних літальних апаратів, 243 гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4005 одиниць. Спеціальна техніка – 147 одиниць. 16 кораблів та катерів. Збито 329 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Вікна майстерні скульптора-автора взірваного пам'ятника Юрія Макушина виходять саме на монумент. Нині тут працює його син Віктор. Саме він і побачив наслідки вибуху першим. З ужасом совершенно восприйнято, що це... Очень тяжело, когда разрушается произведение искусства. И вот придя сюда, я понял, что в моей мастерской, как и у всех наших коллег, беда. А окна повылетали, фармуги, стекла полностью вылетели. Чистые, получается, ничего не осталось. Шматок від пам'ятника знайшла Юлія Гур'єва у майстерні свого батька. Тут так само розбиті вікна. Ночі вже не пішли майстерські. А утром уже были здесь, ну и понятно, что у всех мастерских выбиты окна, стекла. Пришла, когда папе, то увидела на полу еще кусок памятника. Кількома поверхами вище творча майстерня миколаївської художниці Тетяни Купцової. Живе жінка поруч,
тож чула вибух. Взрив такий, що наш дом підскочив. Єдиничний, мощний взрив. І тут же викладають в сіті, що взорвали цей пам'ятник. І я розумію, що ми без окон. Один стакан розбився. Вот это слава Богу. Ні картини, нічого, поскольку це все так стоїть, що не те саме. Ні натурний фонд, нічого не пострадало. Ну, стекла всі. От залишилася одна форточка. У поліції підрив не коментують. Справу передали Службі безпеки України. Відомості за вказаним фактом внесені до журналу єдиного обліку. Наразі матеріали передано до СБУ для подальшої перевірки. У Службі безпеки вибух не коментують. Нагадаємо, у Миколаєві ввечері 19 жовтня пролунав вибух. Згодом начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім опублікував фото зруйнованого пам'ятника співробітникам міліції, які загинули у період Другої світової та громадянських війн. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв. Сьогодні у Миколаєві на маршрути вийшло близько 300 одиниць громадського транспорту. Про це розповів Олександр Сінкевич, мер Миколаєва, під час онлайн-брифінгу в українському медіа-центрі. Сьогодні місто функціонує в режимі економії електроенергії. Ми зменшили на 60% кількість електротранспорту на вулицях Миколаєва. Сьогодні по місту курсує всього 14 тролейбусів і 12 трамваїв. Решта транспорту – це автобуси та маршрутки. Сподіваюся, що це не дуже створить незручності миколаївцям, і вони зрозуміють, що це робиться, власне, в інтересах нашої держави. Загальна кількість транспорту у нас сьогодні курсує біля 300 одиниць. Така, власне, кількість транспорту у нас курсує зазвичай трохи більше щодня. Ми просто сьогодні замінили тролейбуси і трамваї на автобуси. Заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко в ефірі телемарафону «Єдині новини» закликав українців максимально обмежити користування електроенергією з 7 до 23 години у четвер 20 жовтня. За повідомленням сайту Миколаївської міськради, цього дня у місті на 60% зменшено кількість трамваїв і тролейбусів на маршрутах, вимкнені світлофори. Заходи з енергозбереження викликані цілеспрямованими та масованими обстрілами російськими військовими об'єктів критичної інфраструктури України, що здійснюються починаючи з 10 жовтня. А місяць тому, 19 вересня, російська ракета впала у 300 метрах від реакторів Південно-Української АЕС. Внаслідок цього сталося відключення 3 високовольтних ліній електропередач, вимкнений один з гідроагрегатів Олександрівської ГЕС. Раніше фіксувалися прольоти крилатих ракет над станцією. Віялових відключень на Миколаївщині не здійснюють, але закликають до економії. Від електропостачання залежать і інші важливі послуги, у першу чергу водопостачання та водовідведення, сказав кореспондентам Суспільного миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Без світла надпотужніші насоси не зможуть працювати, бо таких дизель-генераторів, які б забезпечували їх роботу, просто не існує. Тому в першу чергу я хотів би побажати всім, щоб всі, ну, порадити всім, щоб всі, кожен з миколаївців мав собі тижневий запас питної води. Що стосується наших, скажімо так, підприємств критичної інфраструктури, то, наприклад, підприємства, які здійснюють опалення централізоване, вони закупаються і отримують з-за кордону дизель-генератори, які планують обладнати свої котельні для того, щоб навіть у час відключення вони працювали в нормальному режимі. Причиною пошкодження енергосистеми на Харківщині та Київщині, що призвело до віялових відключень електрики, експерт з енергоаудиту Ілля Котов називає, відповідно, несподіваність та масованість ударів. Водночас такі дії російських агресорів є додатковим свідченням того, що вони втратили надію захопити нові території України, тому і нищать критично важливі об'єкти. Енергетики намагаються якомога швидше відновити електропостачання, але це не значить, що можна користуватися електроприладами у звичному режимі. Треба розуміти, що це може бути резервна лінія, яка не витримує, не розрахована на таку потужність, яка була раніше. І тому не треба одразу, коли вам подали світло,
включати все, що ви відкладали. Наприклад, ви там чекали, поки там поп'єте чай, одразу там чайник включили, одразу електрокотел включили наповну, щоб прогрітися одразу ще. Ні, от цього не треба робити. Зачекайте, можливо, буде додаткові роз'яснення щодо того, наскільки все полагоджено. І, звісно, намагайтесь розумно споживати. Для того, щоб залишатися на зв'язку у разі відключення електроенергії, достатньо універсальної мобільної батареї, говорить Ілля Котов. Якщо павербанк достатньо потужний, ви зможете підтримати в робочому стані ваш смартфон, планшет чи ноутбук протягом кількох днів. Стануть у нагоді і сонячні панелі, але за умови гарної погоди. Розраховувати на такі невеликі сонячні панельки варто саме в якості резервного живлення для довгострокових відключень. Коли ви не можете пересидіти дві доби на своєму павербанку, а вам вже треба ще додаткова якась енергія. Дві доби, тиждень, два тижні ви не пересидите. Федір Бондар, Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Одна з проблем подачі тепла в квартири миколаївців – відсутність вікон внаслідок обстрілу. Про це розповів Олександр Сінкевич, мер Миколаєва, під час онлайн-брифінгу в українському медіа-центрі. Сьогодні наші команди не встигають працювати. Я попросив через асоціацію міст інших міста допомогти нам. Власне, вже відпрацювали команди з Одеси і з Івано-Франківська. Зараз до нас прямують і вже сьогодні розпочали роботи команди з Житомира, з Рівного і очікуємо команди з Луцька. Сподіваюся, що ці люди нам допоможуть і ми будемо забивати вікна. Зараз кількість розбитих вікон, які ми закриваємо USB-плитами і піною монтажною, складає десь на рівні 60%. Тобто у нас ще є багато роботи. Роботи Валентини Димової ширяться світом. Угорщина, Австралія, Канада тощо. Попри можливість виїхати за кордон, жінка залишається в Миколаєві. Називає його рідним домом, хоча й народилася на Одещині. Згадує початок творчого шляху. Я ще в школу не ходила, тому що мама мені тоді купила пляльці. І на тканині вона мені показувала, як вишивати. Все було саме тим поштовхом мамині роботи. На виставці представлені 33 роботи – 18 рушників, 10 вишиванок і 5 ляльок-мотанок. Деякі з них – це роботи доньок Валентини. Зараз майстриня робить обереги для українських військових і часто дарує свої роботи. До мене прийшла жіночка старша мене. І вони вже в такому віці з чоловіком були. Вони захотіли повінчатися. І рушник. Я кажу, от дивіться, який на вас подивиться. Я пояснила, що які канони мають бути саме на весільний рушник. Коли я сказала, вона подивилася. На виставку прийшов артист Олександр Сичов. Називає себе поціновувачем таланту майстрині. Я дякую дуже Валентині за ті три вишиванки, які вона мені вишила своїми чарівними руками. І дякую за оберіг, такий вона сьогодні вже теж своїми руками. Виставка відбулась в рамках проєкту «Берегині України». Головною метою цього проєкту було показати долі майстринь, долі жінок, які залишилися працювати, проживати надалі в прифронтовому Миколаєві. Виставку відвідали і захисники України. Їм подарували дитячі малюнки та обереги нерозлучники. Сьогодні ми передали малюнків 40, це точно, але не були наші бібліотеки, які включилися в цю акцію. Мені неодноразово доводилося чути, що для них там це дуже важливо. Це така краплиночка тепла. Зважаючи на безпекову ситуацію, заходи публічно не анонсуються. Виставка працюватиме до кінця жовтня. Наступною героїною циклу «Берегині України» стане ткаля Наталія Мазур. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.